Вітаю в ефірі «Зона ризику». Кажуть, запасатися вітамінами треба в ягідний сезон. Хто сказав, що він закінчився разом з липнем? У серпні розпочався сезон найбільшої ягоди в світі – кавуна. І навіть коли хочемо поласувати таким смугастиком, ми ризикуємо. А чим саме, зараз дізнаємося. Отже, чим ми ризикуємо, панове, коли хочемо поласувати стиглим кавуном? Наталі. В першу чергу ми ризикуємо отруїтися. Звичайно, ягода, чи це нехай будь-який інший овоч, фрукт, куплений не по сезону, скажімо, раніше сезону. Це є продукт, який містить досить велику кількість речовин, яким стимулювали його ріст, стимулювали його дозрівання. І, звичайно, це все потрапляє до нас в організм. І, відповідно, наслідки споживання таких продуктів ми відчуємо досить швидко і досить негативної сторони. Що саме ми відчуємо? Ну, взагалі-то ще хочу доповнити попередницю мою, що особливо ці самі отруєння можуть особливо виникали на початку липня, тому що на початку липня вже були завезені до нас тернополі кавуни, отак я замітив, на базарах вже стояли машини, продавали, а так нам відомо, що в липні це, ну, самий кращий сезон дозрілості кавуна – це є серпневі. Це баштанні культури. А в липні, на початку липня, вони неможливо, щоб вони були достиглі такі, щоб люди могли нормально їх споживати. Тому там додавалися різні хімікати, різні оброблення їх, для того, щоб вони швидше достигли, щоб поступили на полиці, на базари, в міста і села. То все. Але і з наслідками, власне, ви вже, можна навіть сказати, мали справу, чи ще продовжуєте мати справу? Ну, зараз трошки менше, вже от в серпні, а на початку липня дуже багато, особливо дітей, мали отруєння, тому що батьки хотіли поласувати, як то кажуть, своїх дітей з тими кавунами спілими, бо тому що вперше. Ті самі дині, кавуни, навіть ті самі помидори, які були це. І в основному після таких продуктів виникали у дітей часто отруєння, які приводили до того, що вони попадали в лікарні, тому що ми спілкуємося з педіатрами неодноразово. І свої дітей також звертаємося до них, тому більшість говорить, що на початку липня це був такий сезон, що дуже багато було отруєнь отакими, особливо кавунами. Чи залишається оцей ризик отруєння? Зараз вже в серпні, наприклад, зараз так я замітив навіть от в нас, в другій міській лікарні, де я працюю, що зараз майже людей не поступає з отруєнням після прийому кавунів, чи динів, чи навіть тих самих помідор. Тому що дехто, як то кажуть, має і на своїх городах вирощив, і вже харчує вдома сім'ю, родину. Але більше зараз, хто купляє на базарі, таких проблем у нас немає. То, можливо, зараз і не варто вже говорити про ризик? Чи ризик все одно залишається? Все одно є ризик, тому що чи вміють наші люди взагалі правильно спожити продукт? Мені здається, що ні. Ну, взагалі-то є різні проблеми. Хто, як то кажуть, яка людина, яка має здоров'я взагалі-то, які має проблеми з своїм здоров'ям. Якщо, наприклад, є різні захворювання, то, наприклад, їм не можна взагалі вживати тих самих баштанів. Тому що хто, наприклад, так має, наприклад, камінчики в жовчевому міхорі, їх не можна, тому що він не має взагалі-то жовчогінної дії, але не можна, тому що може зрушити камінчик і можуть бути проблеми, які приводять до того, що людина попадає з вираженими болями в животику, і тоді тільки оперативним шляхом жовч не забирається. Так само, напевно, і в нирці може зрушити. А в нирці, взагалі-то, кавуни має сечогінну дію. Не жовчогінну, а сечогінну дію. Якщо, наприклад, камінчики в нирочках невеликих розмірів, наприклад, там до 5 мм, то вони собі можуть харчуватися і вони навіть можуть привести до того, що можуть вивести цей камінчик. Більше розмірів не дуже бажано споживати, тому що може бути також наподобі ниркової коліки, сильний больовий синдром, і тоді вже треба тільки лікуватися в лікаря, уролога. А взагалі-то кавун має теж певні властивості, які, наприклад, він для організму, чим він корисний, так по-простому сказати, що він має також користь в тому, що він виводить різні токсини, різні шлаки з організму, очищає в тому числі печінку, нирки. Особливо, наприклад, якщо є камінчики в печінці, на нирках, то воно може вивести це із організму. Також він має багато і різних інградієнтів, це вітаміни В1, В2. Про це ми ще зараз поговоримо. Ми ще поки що не визначили як таку зону ризику. І на мене, панове, навіть зараз залишається ризик придбати неякісний товар і не отримати від нього задоволення. Як на мене, це також ризик – вкласти гроші і не отримати те, що ми хотіли. І ще я таке чула, що якщо в кавуні є нітрати, це навіть може спричинити надмірне споживання таких кавунів онкозахворювання. Чи це так?
Ну, останнім часом таке, ніби таке розмовлялося, розмова ведеться про таке, ну, але таких досліджень, наприклад, я, наприклад, не бачив останнім часом, що до онкозахворювання приводили вживання кавунів. Це важко довести. Так, важко довести, тому що навіть... Але зв'язок якийсь все ж таки, зв'язок є, тому що на даний час, навіть, наприклад, таких лабораторій в нас зараз немає, щоб точно визначили, які там є нітрати. Бо зараз дуже багато обробляється різними там інгредієнтами, які навіть заводяться зараз за границі. Що в нас на ті лабораторії неможливо визначити, які то дійсно є нітрат чи нітрит, який цей, тому так сказати по правді. Але останнім часом ми знаємо, що і на Тернопільщині, ну і взагалі по Україні онкозахворювання дуже зросли. За рахунок чого чи дійсно і тих самих хімікатів також зростає захворювання, яким зараз часто майже кожен п'ятий чи кожен шостий має певне якесь онкозахворювання. І от зараз плані. Я, наприклад, вагаюся, чи варто купувати оці кавуни? Ну що там, ну солодка водичка. Непогане сечогінне, а можуть бути неприємності, доволі серйозні. Наталю, допоможіть. На одній чаші терези зараз ризик, на інше – користь. Чого більше все ж таки ризику чи користі? Якщо ми купуємо продукт в сезон, звичайно, що все-таки користь буде переважати. Ми йдемо на сторону користі, якщо цей продукт справді сезонний, чи тим паче вирощений в власному садку чи власному городі. Користь кавуна є беззаперечною, досить значна ще з давніх століть. І це, звичайно, не наш продукт, це продукт, який завезений з Африки, з Азії, але більше десь близько 18 століття вважається, що почали на півдні, в нас, власне, на Херсонщині, на Одещині вирощувати кавуни. І думка про те, що це продукт, який містить лише воду, звичайно, є дещо міфом. А це ягода, це псевдоягода, скажімо так, яка містить в собі велику кількість не лише вітамінів, а й мінеральних. В першу чергу це мінеральних речовин, це магній, калій, це залізо. І по кількості магнію не уступає, наприклад, тим самим морепродуктам. По кількості заліза не уступає продуктам, наприклад, яблукам чи тому самому буряку. Тобто ця цінність є беззаперечною, яку ми не повинні, не можемо відкидати. Свою сечогінну і послаблюючу дію кавун має дуже м'яку, дуже ніжну, дуже легку, звичайно, за умови, якщо це вживається в міру. Якщо людина є практично здорова, звичайно, вона може себе і не обмежувати. Кавун сам обмежить себе по кількості вживання, ми з'їсти його багато не можемо. А от оця фраза «практично здорова». Богдане Михайловичу, чи є категорія людей, яким категорично не можна їсти кавун? Чи, можливо, за якихось умов їм не можна їсти кавун? Що це за категорія людей, от зараз, щоб вони чули, що їм треба бути? Ну, почнемо так, починаємо спочатку з дітей. Ну, особливо дітей, ну, принаймні так, до 12-річного віку, бажано кавун зранку, надше, як то кажуть, до сніданку, не бажано його вживати. Це вже в старшому віці, наприклад, вже після там, 19-18 років, це вже можна його вживати після їди, але взагалі-то, як гастроентерологи, як терапевти, ми застерігаємо, що правильно вживати кавун після їди зразу ж не можна. Вживати кавун треба 1-2 години після спожитої їжі. Тоді можна вживати кавун. Тому що, якщо ми зразу після, наприклад, сніданку, зразу беремося до їди кавуна, він починає бродити в організмі. Тоді виникають різні захворювання, в тому самому може бути той самий гастрит, гастродоніт, інші проблеми. А для дітей молодшого віку бажано також після харчування, от тоді вони можуть спожити цей кавун. Уже але зовні невелик... ризику опиняються ті, хто їв кавун на голодний шлунок. Так, так, так. Але особливо, кажу, діти молодшому віці не дуже бажано, я говорю, ще раз наголошую, і невеликих кількостях. Тому що, кажу, кавун приводить до бродіння і можуть бути певні проблеми, ну і в тому числі можуть бути і порушення шлунково-кишкового тракту, ті самі можуть бути діарея, ну і все остальне, яке може бути на даний момент. Тому потім батьки звертають увагу, що більше нічого не давали, та не тільки кавун, а виникають певні проблеми. Може бути і температурна реакція, ну все, що завгодно. От, власне, я таки чула, що ті хворі, які поступають в гастроентерологічне відділення, вони досить часто скаржаться, що загострення наступило після того, як з'їв кавун. От це дійсно правда, що якщо є вже хронічне захворювання, то кавуни треба їсти з обережністю? Ну, якщо це правильно, коли люди звертаються у нас в гастроентерологію чи в терапевтичне відділення просто,
вони, от ми їх опитуємо і запитуємо, що з вами сталося. Вони починають розказувати, що ми утворюємо гастрити, гастродуоденіти, навіть ентероколіти, ці самі це товстий кишечник захворювання. Якщо вони вже в них хронічна форма, вони вже хворіють 5-10 років, то, наприклад, спожитий кавун наче навіть в старшому віці, він не дуже добре, тому що виникають ті самі не отруєння, але виникають порушення кишечника, йдуть діареї, йдуть проноси, можуть бути навіть, те саме кажу, температурна реакція, але може ще бути і загострення больового синдрому, може бути виражений больовий синдром, і вони думають, що це є підшлункова, але коли ми далі вже обстежуємо цю людину, бачимо, що це є шлунок чи 12-пала кишка, можуть бути навіть ті самі, ну так, дуже мало, але можуть бути навіть ерозії після цього прийому, коли неякісний цей кавун, ті самі ж там виражені там в нього нітрати, нітрити, то все остальне. Тому такі люди часто жаліються. Ну, от, але власне, а чим можна отруїтися? От тими нітратами чи отруїтися можна загалом баштанами? Досить часто можна таке почути. От я їв кавун, він трошечки кислий, от був якийсь трошечки там кислий запах, я його все одно з'їв. Виникає, звичайно, питання, навіщо їсти такий кавун? Ну, правильно, коли ми, наприклад, придбали кавун вдома, і ми перший день його придбали, зразу, як то кажуть, в сім'ї з'їли, наприклад, там. Половину з'їли, а половину залишили. І, наприклад, на другий день треба його доїсти, тому що якщо він починає вже бродити, вже чуєш від нього, як то кажуть, кислість і то все, то його не можна споживати, тому що він після того буде або отруєння, або розлади шлунково-кишкового тракту, тому не бажано таке вживати. Ну, а якщо вже вжили цей кавун, тоді треба брати якісь сорбенти, щось, якісь препарати, щоб погасити це все, щоб не було потім далі ще більшого розладу і далі інших захворювань, розумієте? Тому кавун треба, якщо ми його придбали, треба в першу чергу зразу його спожити, не залишати на кілька днів, хоча би так, а далі вже дивитися. І спеціалісти з гігієни харчування, вони не радять купувати розрізаних кавунів. Досить часто, щоб пересвідчити, що кавун дійсно стиглий, ми робимо там надріз. Але люди не зауважують, взагалі, якими інструментами все це роблять. І кавуни, які ми хочемо придбати на базарі, наприклад, їх ж ніхто не миє. І цей інструмент після того, як розрізали кавун, також ніхто не миє. Який тут є ризик? Ну, особливо, взагалі, якщо висока температура до 40 градусів. Взагалі, то дивіться, ми от привикли так, що ми от приходимо на базар, ну і дехто вже, як то кажуть, купляв кавуни неодноразово, і попікся, от приносив вдома, а він недоспілий взагалі. Тому бажано люди, навіть і сам я бачу неодноразово теж на базарі, як приходжу, дивимося, то все, то просять, щоб вони просто розрізали нам по половині цей кавун, щоб подивитися, чи він недоспілий, чи не недоспілий. Якщо кавун вже розрізаний, і ми зразу його придбали, але якщо є висока температура на вулиці, це теж великий ризик, тому що можуть попасти різні токсини з повітря, особливо вихлопні гази, то що вони теж впливають. От, різні інфекції потім заносяться, це все. Найде, коли просять, щоб просто верхівку вирізати кубик, щоб подивитися, чи він спілий. Mm-hmm. Тому це може дуже погано, бо поки ми зайдемо додому, поки ми його занесемо, вже попали якісь там токсини, інфекції. Процес пішов вже. Так, і вже починається якась спішка, якось може бути захворювання, навіть в тому числі інфекційно. Тому не бажано брати кавун розрізаний, бажано брати цілий. Навіть якщо беремо кавун, приходимо додому, бажано його помити, навіть радять ошпарити кипятком, щоб він, наприклад, був чистенький, тоді можна собі розрізати, ставити на стіл і вживати його так, як продукт харчування. Якщо вже от є ці перші симптоми отруєння, ми ще не знаємо, нітрати це були, чи це спричинили оці бактерії, бо розрізали брудним інструментом. Що необхідно зробити в першу чергу? Ну, звичайно, лікарів необхідно викликати, але роботу спеціалістів інколи можна утруднити своїми діями. От, власне, що робити в першу чергу? Ну, в першу чергу, якщо виникла підозра на отруєння баштанами, чи кавунами, чи динями, ну, будь-якими продуктами, ну, то, що поки до приїзду чи швидкої допомоги, чи дільничого терапевта, який ми кликаємо часто на дім, тоді саме краще, в першу чергу, наприклад, взяти літр води перекип'яченої, додати туди одну столову ложку навіть той самий питної соди, розчинити і приймати ту літру випити на протязі 30 хвилин. Чим швидше, щоб трошки заповнити рідиною. Чим більше пити рідини. Ну і, наприклад, якщо вже такі, ну, всякі, якщо температурна реакція, треба дати щось від температури, якийсь препарат. Якщо для дітей, то, ну, чим більше пити рідини, для дорослих бажано взяти
навіть сорбенти. Це йде, наприклад, сорбис чи активоване вугілля, ентерозгель є така рідина, яка п'ється по столовій ложці тричі на день до їди. А навіть в простих умовах, то просто береться на 200 мл води, якщо для дитини, бо дитина стільки не може випити до літру води, на одну чайна ложка на 200 мл води просто простої кухонної солі. Добавляємо, розводимо, і хай дитинка помаленьку, навіть тою самою ложкою столовою, п'є постійно до приїзду лікарів. От. Ну і в крайньому випадку, ну це вже в домашніх умовах промити шлунок це майже неможливо, то просто можна викликати, нажати на корінь язика, викликати блювотний рефлекс, щоб то, що було трошки, як то кажуть, вийшло до організму, а тоді далі приймати багато рідини, ту саму розведену питну соду, до приїзду лікарів. А вже лікарі тоді вони порадять, як приюдна, на момент виклику, чи швидка, чи дільничий терапевт. Якщо є потреба, можна забрати той саме інфекційне відділення або в іншу лікарню. Якщо немає такої потреби, коли людина себе нормально почуває, немає температурної реакції, немає проносів і немає загальної такої слабості, що може привести до важкого отруєння. Це можна в домашніх умовах призначити також ті самі сорбенти і залишити вдома людину, щоб собі нормально цей. А якщо ні, то її збирається в стаціонар, де проводиться інтенсивна терапія, де проводиться інфузійна терапія, де ну, різні є препарати. Там а основні симптоми того, що з нами щось вже не так, це? Ну, це в першу чергу нудгота, блювота, діарея і температурна реакція. Деколи ще буває больовий синдром, болі в животі. І ми от постійно кажемо, нітрати, небезпечні нітрати. Я таке чула, що небезпечні не самі нітрати, а от якраз нітрити вже те, так, на що вони перетворюються в нашому організмі. Похідні то, власне, нітрати, от, що це таке і що це може далі спричинити? Оці? Ну, нітрати – це нітрати, але нітрати – це є похідні їхні, це є нітрити. Це вже важкі, які осідають, наприклад, в тому самому шлунково-кишковому тракту. Якщо в старшому віці людина спожила, особливо в похилому віці, там, після 55-60 років, і хто, наприклад, хворіє, має виражені проблеми по здоров'ю з центральною нервовою системою, має декомпенсовані набрики на нижніх кінцівках, мають проблеми серцеві, особливо виражені після інфарктів, після інсультів, то воно в свою чергу може привести ще більше на перевантаження, тому що коли поївши ці кавуни, а там виражені, ну, є велика кількість тих самих нітритів, це може бути перенасичення в організмі і більше виникають такі в день більші набрики. Воно приводить до тих самих ще більше виражених серцевих змін. Це може бути і перебої, це може бути і аритмія, і тахікардія, і брадикардія. Це може бути все, що завгодно, включаючи ті самі отруєння, які можуть привести до дуже важких захворень. І тому потім такі люди попадають в лікарню, вони не думають, що могло статися все через культ, це через банан, там, чи, кажу банан, через кавун чи диню. А це, в свою чергу, також дає перевантаження на серцево-судинну систему і може привести до таких захворювань, які потім... Взагалі цікаве питання, чи є нітрати в бананах? Ну, в овощах, взагалі, в тих, які ростуть. Ну, я думаю, що повинні бути. Це таке, вони більш небезпечні є для дітей. Ну, банани так. Ні, не маю на увазі нітрати, оскільки, власне, для дітей вони впливають на систему кровотворення і викликають дуже важкі анемії, які важко піддаються лікуванню. І, власне, це от, токсична дія на органи кровотворення, на кістковий мозок, власне, досить виражена саме у дитячому віці, у маленьких діток. Тому ці продукти, нітрити похідні, які перетворюються в печінці, вони є найбільш такими гепатотоксичними і токсичними по відношенню до крові у діток молодшого віку. А я таке чула, що от якраз кавуни, вони дуже добре чистять печінку. Так от, за іронією долі, там можуть бути також нітрати, але на печінку кавун добрий. І Наталія Олександрівна, що може стати альтернативою за складом кавуну, якщо нам кавун їсти не варто? Є протипокази, певні? Ну, альтернативою, звичайно, в сезон можуть бути інші ягоди і фрукти. Звичайно, що тоді деякі, враховуючи розмір кавуна, так, враховуючи концентрацію деяких поживних мікроелементів, кількість інших спожитих фруктів і ягід повинна бути більшою, скажімо так. Але кавуни мають невелику кількість протипоказів відносно. Тому людина, яка все-таки, чи це людина з захворюванням серцево-судинної системи, так? Чи людина, яка має сечокам'яну, чи жовчно-кам'яну хворобу, вона просто може починати з невеликої кількості. Нехай це буде маленька скибочка, 200-300 грам. Якщо вона комфортно себе почуває, значить це її порція.
яка буде достатньо, оскільки навіть 100 грам кавуну містить і магнію, і калію в достатній кількості. Тобто не потрібно з'їсти пів кавуна, чи тим паче цілий кавун, для того, щоб наситити організм вітамінами і мікроелементами. Ви мене переконали, кавун корисний, але все ж таки ми перевірили його на нітрати. Давайте переглянемо сюжет. Зараз у нас працює 6 лабораторій в місті Тернополі. Це ринки Центральний, Оріон, Привокзальний Майдан, ринок Каляска-Тер і ринок Новий, плюс і Східний, і Темза. Там є контроль наш лабораторний, ветеринарний контроль, де є лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. І продукція, яка знаходиться на цих ринках, проходить дослідження і видається експертний висновок, який засвідчує доброякісність даної продукції. Які дослідження сьогодні ми можемо провести в лабораторних умовах, щоб засвідчити, що ці баштані їсти можна? Ну, перш за все, це органолептичні дослідження, наявність супровідних документів, яким проходять дані чи дині, чи кавуни баштані продукцію, а також щоразу, кожного дня, від нової партії відбираються проби баштанних і досліджується наміс нітрать. Дослідження на нітрати являє собою є відповідні прилади, це ІСТО-23 чи екотест. Ці прилади гостовані. І рівень похитки там не перевищує 5-6%. І таким приладом можна досліджувати. Що він собою являє? Це є два електроди і сам прилад. І це нітратний електрод і допоміжний електрод. Береться на важка 10 грам даного продукту, даного виді кавуна, доливається 50 мл алюмокалієвих квасців 1% розчину. І ця суспензія досліджується в цьому нітратомірі. Запихається ці два електроди, занурюються в даний розчин, який є, і зразу прилад буквально за в межах 60 секунд показує, який рівень нітратів в даній виді продукції. А чи щось подібне можна зробити в домашніх умовах? Зараз дуже популярні оці прилади, з якими ходять на ринки і вимірюють вміст нітратів. Ну, перш за все, треба осторожно підходити до цього питання, тому що кількість приладів є, звичайно, рівень великий. Інколи люди купляють дешеві прилади, це такі одноразові придотики, які дотикаєш і показує рівень нітратів, але ці рівень нітратів, там похибка становить від 90 до 100%. Якщо, звичайно, навіть якщо допускається норма 60, а там практично є 50, і коли цей прилад поставити, він може показати і 100, і більше. І людина, звичайно, насторожується і каже, що там завищений міст нітрать. Так що до цього слід підходити осторожно. І консультуватися відділ стандартизації і метрології, який надати консультацію. І, звичайно, і в наших лабораторіях також можна одержати дану консультацію. В кавуні, на даному випадку, найбільше нітрат знаходиться під шкіркою. Отут найбільше нітратів. В центрі кавуна найменша кількість нітрать. Далі, якщо є жовті прожилки, інколи така строма йде, жовті прожилки, це свідчить також органолептично, що там може бути підвищена кількість нітратів. Це слід звертати увагу. Отже, можна визначити навіть і науку місцеву? Органолептично можна, але 100% не можна сказати. Інколи в такому ковані без жовтих прожилків ми знаходили подвійну кількість нітратів. Так що це є ознака для того, щоб сказати, але вона не говорить 100%, що це так може бути. Якщо до, наприклад, з початку серпня, до липень, початок серпня, ця продукція була підвищена вмістом нітрати, ми знаходили і дану продукцію не допускали до реалізації, то вже рахуючи тепер, практично, якщо допустима норма нітратів в кавунах до 60 мг на кілограм, то ми знаходимо від 20 до 40, а іноді навіть і менше. Так що дана продукція по відношенню до вмісту нітратів є безпечною на даний час і можна споживати її. А чи є вимоги щодо зберігання баштанних? Як їх правильно зберігати, щоб всі вітаміни залишалися і взагалі всі корисні речовини, адже це не тільки вітаміни? Ну, перш за все, зберігати треба в сухих, прохолодних приміщеннях. Тому що при температурі, певні підвищенні температури, звичайно, ця продукція псується. Також слід зауважити, що не потрібно купляти розрізаних кавунів. Тому що при такій температурі, яка бувала в нас і до 40 градусів, накопичення мікрофлори і розмноження мікроорганізмів надзвичайно велике. І буквально за годину-два там кількість мікроорганізмів значно збільшується. І така продукція може бути небезпечною. Вона може зберігатися і до 2 місяців в звичайних умовах, це в сухому приміщенні при звичайній температурі.
І якщо ми придбали неякісного смугастика на стихійному ринку, ми не маємо куди поскаржитись. А якщо це сталося в супермаркеті, то, мабуть, можна доводити свої права. Ну, як на мене, якщо продавець дійсно сумлінний, то він мав би поміняти товар або віддати гроші. Але оскільки в нас сьогодні немає в студії спеціалістів з управління у справах захисту споживачів, то цю тему, мабуть, розвивати ми не будемо. Але досить часто буває таке, що якщо ми придбали кавун, прийшли додому, його розрізали, він не стиглий. Давайте ще один сюжет переглянемо, от як правильно обирати кавун, щоб не потрапити в таку неприємну ситуацію. Обирайте кавуни середнього розміру. Надто маленькі можуть бути незрілі. Одна з ознак незрілості – велика біла пляма. Вибирайте кавун з невеликою жовтою плямою. Стиглий кавун легко дряпається нігтем, видає гучний звук при поплескуванні його долоною і хрустить навіть при невеликому стискуванні. Ніколи не купуйте тріснутий кавун. Зірваний кавун дихає. Він легко вбирає токсини з повітря. Тому ніколи не купуйте кавуни близько автотрас та на стихійних ринках. Богдане Михайловичу, щойно згадали про токсини, які кавуни всмоктують. Власне, чим вони небезпечні? Ну, ті самі токсини, так ми вже говорили, що якщо, наприклад, вони в великій кількості є в тих самих баштанних культурах, в кавунах, динях, вони в першу чергу можуть привести до, ну, в першу чергу до важких отруєнь. Які отруєння, ми вже говорили, там, що буває, попадають люди, в тому числі і навіть в реанімаційні відділення, бувають такі, що попадали від важких отруєнь. Отже, це також є той ризик, так, про який ми для того, не говорили на початку передачі, а наголосимо. Так, тому що легкі зараз. Там... Ризик залишається. Так, ризик залишається, бо тому що коли є велика кількість нітратів, тому що вони, ті самі кавуни, вони ж лежать на землі. А землі, вони, їх властивість є, що вони вбирають ті самі азотисті, чим додають ті самі фермери, чи хто їх вирощує, азотисті речовини для того, щоб ті кавуни швидше росли, швидше достигали. Вони вбирають себе, і тоді велика кількість нітратів накопичується, і після того, коли він вживає, може бути отруєння, можуть бути навіть ті самі серцево-судинні захворювання, і ті самі, хто, наприклад, хворіє жовчно-кам'яною хворобою, можуть бути і зрушення тих камінчиків. Так що тут великий ризик є захворіти чи отруїтися, коли велика кількість нітратів, особливо в комунах, там, де ніхто. І, панове, можливо, ви знаєте ще якісь секрети, як правильно обрати кавун. Я колись таке чула, що от цей хвостик, він має бути вже зовсім сухим. Потім заперечили, сказали, що якщо сухий, значить довго лежав. Ну, я знаю, насправді, як там точно вибирати. Ні, мені здається, інформація була досить вичерпна в сюжеті з приводу. І ще, що б я хотіла додати, отруєння баштанним кавуном, такому, скажімо, гостре отруєння, це є однією з, мабуть, легше альтернатив, тому що все-таки людина тоді буде більш насторожена по відношенню до таких продуктів споживання. І нам не варто забувати про той факт, що організм – це є досить досконала структура, яка може накопичувати багато продуктів. І є багато захворювань, власне, які спровоковані запасанням, депонуванням таких так самих важких металів, які кавун вбирає з тих самих агазів. Тобто одразу може людина і не помітити, звичайно. А потім, звичайно, коли вже все це накопичиться, ми будемо думати, ай, чому і звідки, і куди, коли сезон вже пройшов давно, і ми забули, що ми споживали кавун, а от приходить та сама зима, тобто приходять і інші метеоумови, так, то, які теж є провокаційними для деяких захворювань. І оце все така сумація ситуації приводить до таких небажаних наслідків. І, власне, той самий кавун міг і спровокувати, і загострити, і почати, скажімо, якийсь процес, який був для організму неприємним. Але альтернативою цим купованим кавунам може бути вирощений на власному городі. Ми про це говорили. Але чи дійсно цей кавун, вирощений на власному городі, не буде містити нітратів, якщо ми не користуємося добривами? Якщо ми не користуємося добривами і не користувались до цього, тобто ми впевнені, все-таки ґрунт, якщо хоча б раз були використані пестициди чи гербіциди, земля це накопичує. Тобто якийсь
якась кількість цієї речовини небезпечно все рівно залишається. І навіть якщо ми використовували курячий послід, земля також це накопичила і потім можуть бути нітрати? Ну, курячий послід – це є взагалі-то органічна речовина, так? Це є продукт, якщо ми використали власний послід, так? Маю на увазі послід домашніх тварин, тобто які вигодовані комбікормом і вигодовані сіном, теж знаємо звідки, і тому принаймні ми можемо мінімізувати цей негативний вплив. А чи буде в тих от кавунах стільки само корисних речовин, як в тих, які виросли під херсонським сонцем? Кількість корисних буде незначно коливатись. Тут впливає час, за який вони достигають, і чи встигнуть вони настільки просто достигнути під нашим сонцем. А кількість корисних речовин, вона навіть кавун може дозрівати, коли його зірвали, і в процес зберігання він теж частково проходить процес дозрівання, ферментації, якщо він утримується в належних умовах, цих сухих, в прохолодних умовах, тому цей процес дозрівання все ж таки відбувається в кавуні. Я таки чула, що у вас є навіть досвід, як вирощувати кавуни. Є досвід і вирощування на Львівщині. Вони, звичайно, не такі великі, як привозять з півдня, вони суттєво менші, але вони є смачні, є досить соковиті, солодкі, і, по, я так думаю, по якості далеко не поступаються кавунам південним. Так. Богдане Михайловичу. Ну, наприклад, я от живу в село Великі Гаї, це недалеко від Тернополя. Ми от вже майже 4 роки підряд ми садимо в себе на городі кавуни. Але купляємо раннє насіння кавунів, баштанів, щоб швидше вони почали рости. От так, як розказують, що вони зрозуміли, що вони невеликих розмірів, ну, такі як маленький дитячий м'яч. Але вони взагалі-то, ми вже починаємо копати картоплю у вересні, на початку вересні, так, чи навіть середні, то ми їх зриваємо, вони майже доспівші є, ще вдома там трошки потримати, і вони досить солодькі, досить червоні, і діти їх, і така от радістю, я і дині сажу, і кавуни, і з радістю діти їдять, і все нормально, і проблем, ми не маємо ніяких з дітьми, кажу, все нормально, тому в домашніх умовах теж можна вирощувати кавуни, і там, я думаю, що так, як говорилося, що набагато менше нітратів, тому що ми вносимо тільки перегній вже, ми завозимо на город, наприклад, ще тамтої осені гній, він собі перегниває, там вже таких залишків немає взагалі, і ми їх розкидаємо по городі, і потім, я думаю, що в тому кавуні таких важких металів, важких нітратів і того всього там немає, думаю, що тому що діти харчуються ними, і я проблем за тих 4 роки з отруєннями вдома не мав взагалі ніяких. Ну і що ж, як на мене, сьогодні найбільший ризик – це купити баштання на стихійному ринку із землі. І от як бути, що треба сказати людині, яка йде на стихійний ринок, щоб вона не пішла на стихійний ринок, а все ж таки ще раз подумала, ми це запитали у спеціалістів. І от що вони відповіли, і що, власне, може стати альтернативою таким стихійним ринкам. Це стосується не лише баштанних, а й всіх інших продуктів, які ми споживаємо. По вулиці Шептицької є автостоянка номер 2 і постійно діюча ярмарка, які з 1 серпня там взагалі ніяка діагностична робота і дослідження даної продукції не проводиться. Так що є ризик, якщо людина купляє там, може купити собі продукцію із завищеним місцем. Чи нітрат, якщо це до рослинницької продукції, а також і погану продукцію по молочну продукцію, продукції биту птицю. Там взагалі не можна реалізовувати даний вид продукції. Тому що дана продукція повинна реалізовуватися тільки в критих приміщеннях. І також людина, якщо реалізовує молочну продукцію, повинна мати, перш за все, довідку на корову, звідки з якої одержує молоко, чи вона здорова, а також мати санітарну книжку. Лише тоді можна допустити до реалізації. Чому? Перш за все, це, що людина, це готова продукція, людина її зразу споживає. А якщо людина, яка хворіє, може бути, не дай Боже, хворіє, також людина може передати цю інфекцію і іншій людині, яка споживає дану продукцію. Чого немає на стихійних ринках? На стихійних ринках немає ні прилавків, ні ветеринарної перевірки, ні санітарної перевірки. Отже, таким чином люди ризикують своїм здоров'ям. Люди, які купляють, покупці, які йдуть на стихійні ринки, вони ризикують своїм здоров'ям. Тому що на сьогоднішній день, знаєте, всі говорять,
щоб бути здоровим, напевно, що ми повинні всі задуматися, для чого ми живемо і як ми маємо за собою дивитися і слідкувати. Тому в першу чергу люди повинні задуматися, якщо вони купляють на стихійних ринках продукцію, вони повинні знати, що це є небезпека. Якщо подивимося, якщо сьогодні як викорінити цю торгівлю, далі ж люди, покупці, повинні задуматися над тим, якщо не будуть вони туди ходити, і продавець, який реалізовує свою продукцію, ну, не продасть сьогодні, не продасть завтра, не продасть післязавтра, він змушений буде прийти на ринок, перевірити свою продукцію, виставити на прилавок і реалізувати свій товар. Тоді продавці вони не будуть там стояти. В першу чергу люди повинні задуматися над тим, вони дають поштовх для того, щоб продавці стояли. Це продавці, це не підприємці, вони не мають абсолютно ніяких документів. Багато людей думає, що там жінка приїхала і привезла свою продукцію з села. Можу вам чесно, відверто сказати, процентів 10 є таких людей, які привозять свою власноруч вирощену продукцію. Всі інші – це є перекупщики, які зранку приходять, купляють в цих людей і реалізовують цей товар, який вони купили зранку, реалізовують вже на дорозі, де приїжджають, проїжджа частина, де є гази, автомобілі проїжджають, пилюка. Ну, ми повинні задуматись, в першу чергу, це повинні задуматись люди, які купують цю продукцію. А чому 10% оцих людей, в яких своя вирощена власними руками продукція, чому вони не йдуть на ринок, чому вони йдуть на стихійний ринок? Ви знаєте, я вам навіть скажу, люди, які власноруч, от ті люди, які вирощують свою продукцію, вони більше совісні, напевно, що вони йдуть все-таки реалізовують цю продукцію на ринку. А от такі люди, які дуже багато хочуть говорити і кажуть, що на ринку немає місць, повірте, що на сьогодні на Тернопільському міському ринку 40% не загружені, якщо взяти зі 100%, 60% є загруженість, 40% не загружений ринок. Є вільні місця. Це покупець, який приходить на ринок, він це може замітити неозброєним оком. Тому оці люди, які перекупляють, вони найбільше говорять. Вони кажуть, там немає місць, ми не маємо за що платити. Чого не скажеш за тих людей, які приїжджають самі з села, вони йдуть на ринок, платять за ветеринарне, за обслідування і реалізовують свою продукцію на ринку. Я можу одне сказати. На ринку вся продукція перевірена, і людина, яка придбала цей чи інший товар, вона має гарантію, що продукція якісна, починаючи від молока, закінчуючи м'ясною продукцією. І вона впевнена в тому, що їй воно не зашкодить для здоров'я. Ми хочемо створити таке підприємство, де людина, яка приїжджає з села і власноруч виростила продукцію, привезла яйце, привезла молоко, привезла курку. Ну, тут ще є одні моменти, тому що не всю продукцію можна вкупі продавати. Має бути розмежування товару. Там одне продали, там друге, там третє. І тому багато людей, якщо вона приїхала з села, а має в комплексі і такий і інший товар, вона не зможе одночасно продавати в одному місці одне, в другому місці. Тому ми плануємо створити торгово-закупальне підприємство, де ми будемо закупляти в людей, які приїжджають. Ми будемо закупляти, вони нічого вони не втратять, вони будуть по таких фактично цінах, як в них забирають на дорозі оці перекупщики. І ринок власноруч вже буде реалізовувати свою продукцію, буде вже розмежування товару, там віддали молоко, там віддали, ну от таким чином ми плануємо це втілювати в життя, будемо говорити, такий проект. На ваш погляд, що треба сказати людині, щоб вона вже ніколи не пішла на стихійний ринок? Що має бути оцим N+1 аргументом? Сьогодні люди повинні задуматися і про здоров'я, і про те, кому ви даєте виручку. Тому що на ринку є підприємці, які сплачують всі податки в місцевий бюджет. Вони сплачують відрахування в пенсійний фонд.
з чого люди, оці, що купляють, получають і зарплати, і пенсії. Тому я думаю, якщо людина хоче получати гарну пенсію, гарну зарплату, вони повинні давати виручку підприємцю, який сплачує оті ж податки. Ну що, сподіваємося, що свідомість наших людей буде така з часом, що або не свідомість, або просто їм стане вигідно ходити на ринки і супермаркети. А ми відштовхуємося від того, що купили все ж таки якісний товар, або виростили його на власному городі. Я таке чула, пані Наталю, що є маса дієт, за допомогою яких можна вилікувати хронічні навіть захворювання. Власне, кавунових дієт. Розкажіть про них, будь ласка, і які захворювання можна подолати за допомогою кавунової дієти? Ну, в першу чергу, кавун – це не панацея, це не лікувальний засіб. Скажімо, це допоміжний спосіб лікування. І потрібно знати, що кавунові дієти – це є незбалансовані, вони є, не відповідають основам раціонального харчування і є, в принципі, досить обмеженими для показу дієти. Кавунова дієта – це швидше, краще назвати це розвантажувальним днем. Це можна зробити хоча б раз в тиждень. Людина, яка себе добре почуває, людина, яка не має хронічних захворювань, скажімо так, декомпенсованих, важких хронічних захворювань, може собі дозволити зробити такий розвантажуваний день, вживаючи кавун 2-2,5 кілограми, наприклад, в 5-6 прийомів їжі. Радість ще вживати обов'язково скибочку, наприклад, житнього хліба чи хліба з висівками, як допоміжний засіб. І, як правило, кавун дуже багато містить клітковини, тому людей, які є проблеми, наприклад, з закрепом, проблеми з роботою кишківника, налагодити цю роботу, кавун допоможе. Люди, які мають схильність до набріків, теж він є показаний. Але за умови, якщо ця людина вживає кавун помірно, людей, яких, наприклад, є хронічні, вже казав колега, захворювання з кишечника, все-таки кавун потрібен вживати досить обережно, взагалі можна вживати не м'якоть кавуна, а просто сік пити. Тобто та кількість поживних речовин і така корисна дія, яка у нас збережеться, а дія оця стимулююча на кишечник, яка може спровокувати ці негативні вже наслідки, все-таки буде, ми її мінімізуємо і максимально її усунемо. Богдана Михайловича, Наталія Олександрівна каже, що треба починати зі скибочки. Взагалі все добре в міру. А у нас, українців, досить часто це почуття міри, воно якесь трошки гіперболізоване. То, власне, от, скільки кавуна – це є норма, а скільки кавуна – це вже забагато. Давайте ще раз акцентуємо для наших глядачів. Ну, так, моя колега сказала, вона правильно сказала, що, наприклад, є певні люди, які можуть з'їсти навіть і половину кавуна, купленого на базарі. Наприклад, він там буде важити кілограм, пів кілограма вони мають право з'їсти, коли в них немає таких проблем і серцево-судинної захворювання. Це визначається чисто індивідуально. Так. І методом, мабуть, спроби. Так. А дехто може, наприклад, йому вистачає з'їсти тільки, і потрібно з'їсти тільки одну скибку або дві скибки. І для нього це буде нормально. Він собі там побігав трошки в туалет, трошки, як то кажуть, йому стало легше, тому що деякі і, як то кажуть, шлаки вийшли трошки і то, і все. Але в загальному це індивідуально для кожної людини. Скільки людина має права і скільки може вона з'їсти, то потрібно думати або хоча б запитати лікаря, наприклад, того самого, чи кардіолога, чи гастроентеролога, запитати, наприклад, що в мене отакі є захворювання, скільки я маю права з'їсти кавуна. Але з якими продуктами, мабуть, його можна поєднувати. Наталя каже, можна поєднувати з хлібом. А є продукти, з якими диню чи кавун категорично заборонено поєднувати? Наприклад, кефір. Кавун – це є окремий прийом їжі взагалі. Як будь-який, от вже про це говорилось, продукт, який може провокувати і метеоризм, здуття живота, оце от відчуття дискомфорту, бурчання, бродіння. Молочні продукти, особливо кисломолочні продукти, вони можна навпаки усугубити.
чи спровокувати навіть в кого проблеми з підшлунковою залозою, це може викликати досить неприємні наслідки. Тому кавун – це є окремий прийом їжі, так? Це може бути перекус. А він настільки ситний, об'ємний, що я навіть, чесно кажучи, навіть по собі, я не уявляю, для чого я чимось поєднувати, коли ним насититись достатньо швидко, просто, і якогось можна поєднати з іншими ягодами, так? Можливо, поєднати його з йогуртом, але без цукру. Є у нас, випускають же такі продукти можна з цукру. Можна самому його виготовити? Можна, звичайно, можна зробити фруктовий салат. Таке поєднання, тобто в межах своїх сусідів, це допустимо і можна, якщо людина гарно переносить, наприклад, ті самі виноград, чи ті самі дині, чи яблучка, наприклад. А продукт, який ще містить цукор, який містить вуглеводи, він тільки може погіршити ситуацію. Може, навпаки, от, здається, їв до цього кавун, все нормально, а тут їв кавун з чимось і вже неприємні наслідки. Наталі, а чи корисний цей продукт для вагітних? Ну, от, власне, вагітним, які, близько діткам, людям з проблемами серцево-судинної системи, з захворюванням нирок, теж варто такі категорії людей обмежувати споживання цього продукту, тому що жінка знаходиться, особливо це стосується третього триместру вагітності, коли і так достатньо великий животик, коли достатньо навантаження на серцеву судинну систему, на нирки, і коли в кишечник теж знаходиться в певному такому зміщеному положенні, і вживання великої кількості особливо кавуна, скибочку ніхто не забороняє, не відміняв, а от велика кількість може спричинити неприємні відчуття в жінки, дискомфорт, і навіть от всі ми, практично 80% людей мають і пісочок в нирках, і особливо в цей сезон, коли велика кількість овочів, які містять оксалати, тому це може спровокувати і ниркову коліку навіть, такий дискомфорт попереку. А вагітні – це є група ризику по таким ситуаціям. А для тих, хто лише планує народжувати? Нехай їдять з задоволенням, на радість, стільки корисних, заліза, фолієвої кислоти, яке необхідне тим, хто планує вагітність, чи хто вже є вагітний. Тому це є досить хороший, багатий продукт, багатий клітковиною. Він є досить корисним. Кавуном навіть анемії лікують, кавуном він має протиглисну дію. Зернят кавуна роблять і молоко кавунове, і він по кількості не досить, лише м'якоть, але й, але й зернятка, звичайно, наприклад, в країнах Азії зернятка використовують так, як ми, от соняшникове насіння використовуємо, як мигдаль його прирівнюють, тому це досить хороший продукт. Ну, шкірка, це є, було сказано, це є найбільш небезпечний в кавуні частина, скажімо, кавуна, це, який незалежно від сезону, мабуть, все-таки слід уникати, і навіть заготовки, які використовуються, виготовляються з шкірок кавуна, є, ну, ми б не радили, наприклад. А як правильно заготувати кавун на зиму? Він такий корисний. Чи витримує кавун до зими? Ну, місяця два витримає, мабуть. Ну, максимально, мій досвід, це до середини листопада місяця. А далі, я не знаю вже, в яких умовах. А заквашувати? Готують, кавуні готують джеми, варення. Готують, навіть кавунову мету варюють. Тобто, все це допустимо, якщо людина, от ми, до речі, не згадали про хворих на цукровий діабет. Для такої категорії людей теж варто обмежувати кавун, тому що він містить велику кількість простих цукрів. І може навантажувати підшлунковий інсулярний апарат, тому теж варто їсти чуть-чуть, обмежувати. І такі продукти, вже побічні продукти кавуна, все-таки таким людям, які людей не можна вживати. А так, готуйте на здоров'я, мармелад – це все ваша фантазія. Це пектини, це, от, власне, клітковина, якщо частина вітамінів руйнується в процесі приготування, то все-таки клітковина, пектини, які є водорозчинними, які є м'якими і сорбентами, і послаблюючими речовинами, є, зберігаються і зимою. Тому числі. І останнє побажання нашим глядачам, адже в нас залишається часу хвилини дві. Любіть себе, але любіть себе правильно, бережіть себе, тому що всі наші погрішності, які ми
спускаємо, які ми хоч думаємо, що це буде завтра, це буде через 10 років. На жаль, воно все частіше виявляється швидше. З досить неприємної сторони потрібно жити якісно, повноцінно, насолоджуватись життям і любити себе, берегти себе. Я би сказав теж так, їжте каву на здоров'я, тому що він є корисний, але краще їсти все-таки в другій половині вже серпня, коли він містить менше нітратів, коли він вже розповсюджений, як то кажуть, по всій Україні, а не тільки в певних місцях. Ну, але, наприклад, якщо є певні проблеми по здоров'ю, то все-таки краще запитати лікуючого лікаря, якщо знаходиться в стаціонарі, або просто дитячого терапевта, чи бажано вам приймати цей кавун і в яких дозах його приймати. А при потребах, якщо виникають якісь проблеми по здоров'ю, по захворюванню, будь ласка, звертайтеся до нас в терапію, гастроентерологію. Ми завжди раді вам допомогти в тому випадку, підказати, пролікувати і щоб ви були здорові на довший час. Кавуни, їжте собі на здоров'я, нема проблем, все нормально. Отже, смакуйте кавунами і диннями на здоров'я і не лише в сезон. Та не забувайте про наші поради. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!